Як платнику податків зрозуміти, що мала на увазі податкова, що з нього вимагають, тому що вимагають надати пояснення, що цей показник, коефіцієнт привів до заниження податкових зобов'язань. Яких саме, що саме, це не визначається. Як це йде прив'язка якоїсь податкової звітності або строками якогось аналізу, не зазначається. Іноді деякі регіони в своїх запитах надають формулу, економічну формулу, тобто ти починаєш піднімати підручники свої студентські і шукати цю формулу, щоб зрозуміти, що мається на увазі, і як це можна трактувати з точки зору податкового кодексу, щоб шановної податкової служби пояснити, що ти не ухилянт, не ризикове підприємство і надати якісь зрозумілі пояснення. А що саме цікаво, податкова служба ще просить, окрім пояснень, надати відповідні первинні документи. Не вказую, які.